Христос народився. Переживаємо урочистість Пресвятої Богородиці Марії. Послухаємо, будь ласка, Євангеліє. Того часу пастухи, поспішаючи, прийшли до Вифлеєму та знайшли Марію, Йосифа й немовля, котре лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про слово, яке було сказане їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці події, зіставляючи їх у своєму серці. А пастухи повернулися, славлячи і вихваляючи Бога за все, що чули та й бачили, і що їм було сказано. Як виповнилося 8 днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. Слово Господнє, слава тобі, Христе! І пішли вони притьмом і знайшли Марію, Йосифа й дитятко, що лежало в яслах. Марія і Йосиф ніколи не затримують на собі увагу, а завжди вказують на Ісуса Христа, котрого вони оберігають. І церква завжди ставить в центрі Бога, щоб цей Бог провадив нас до Отця, щоб Христос провадив нас до Отця. Найбільш боліснішим переживанням для Пресвятої Діви Марії це була Голгофа. Так були випробування в Назареті. Так було 30 років, можна сказати, для нас це монотонного життя. Але коли я скажу матерям, що в них життя монотонне, то вони не можуть побити камінням, тому що кожен день є цілковито іншим. Ніколи не можна сказати, що цей день є монотонний, що цей день є сірим. Тому що діти – це завжди є щось невідомого, і вони завжди кожен день приносять якийсь сюрприз. І таким самим було життя Пресвятої Діви Марії. І сьогодні перед нами Пресвята Діва Марія стає як Теотокос. Що значить це? Теотокос значить Богородиця. Тобто, що Марія родить Бога. Остаточна традиція щодо цієї правди сформувалася після подолання церкви єресей, єретичних думок про Богородицю. Деякі секти минулих часів, котрі намагалися поєднати в собі юдейство і християнство, були такі, що ставили під сумнів дівоцтво Пресвятої Діви Марії, або які вважали Ісуса Христа сином святого Йосифа. І край цим єресям поставив Ефеський собор в 431 році. Але ще перед завершенням собору багато людей вийшли на вулиці, величезний натовп, чекаючи на це рішення, вже кричав, що Богородиця є та, котра постійно родить свого сина, що Богородиця є Теотокос, тому що люди самі без рішення собору вже відчували, що Ісус Христос родиться з Пресвятої Діви Марії як з Діви, що Марія без жодного гріха. І так, шанування Пресвятої Діви Марії спочатку поширилося на Близькому Сході, Палестині, Єгипті, і потім перейшло до інших країн. Для чого це так важливо? Для того, щоб ми пам'ятали, що Пресвята Діва є та, котра постійно родить сина. Але не лише Пресвята Діва, кожен з нас. Через наші діяння, через наші вчинки, ми є покликані, щоб народжувати Бога. Маємо сьогодні перший день календаря. Перед нами сотні можливостей. Ми можемо постійно народжувати Бога там, де ми є. Бог запрагнув стати людиною, щоб збагатити наше життя, щоб перемінити наше життя. Бог, котрий перемінив історію всього світу. Наш календар розпочинається 2021 рік від народження Христа. Христос перемінив історію цього світу, але чи Христос перемінив мою історію? Чи Христос перемінить моє реальне життя? Маємо вчитися носити Боже Слово, маємо вчитися жити цим Божим Словом. Але не лише від урочистості до неділі, до якогось іншого моменту, але маємо постійно вчитися жити цим Божим Словом. Думаю, кожен з нас має багато намірів, багато ідей. Вже дехто взяв свої щоденники і записав, що він планує зробити 5 чи 10 конкретних справ на наступний рік. Але також були моменти в минулому році, де ми кричали: «Де ти, Господи? Чому так сталося? Чому саме в моєму житті? Де ти був присутній в цій ситуації?» Правда про Марію показує, що так само подібно в моєму житті. Будуть хвилини труднощі, але будуть хвилини радості. Я маю все навчитися переживати з Богом, маю все віддавати Богу. Правда, щоб сьогодні, протягом сьогоднішнього дня, ми знайшли 5 чи 10 хвилин для того, щоб подивитися, як Бог діяв в моєму житті в 2020 році. Пам'ятаємо, коли, щоб зробити фотографію, потрібно було подумати, бо було 24 або 34 кадри. І ми стояли, довго думали і планували, наприклад, в мене є лише 34 кадри, мені ще потрібно те.
Господь з нашого життя прагне робити не лише такі кадри, а прагне лише робити прекрасний фільм. Ми досить часто витрачаємо кадри нашого життя на те, що не є суттєвим. Господь прагне дати нам щось набагато більше. Вчимося насправді жити, жити тим, що дає Господь. Святий Максим Ісповідник говорив так: Бог з любові до людини стає до неї подібний. І завдяки цьому людина може стати подібною до Бога. Бог знайшов час для мене. Чи в цьому наступному 2021 році я знайду час для Бога, знайду час для Його благодаті, знайду час, щоб почати своє нове життя. Не можна говорити Богу, що не маю часу. Я обманюю, бо цей час є від Бога. Наше життя є в часі, і ми перебуваємо в часі. Що в цьому році я зроблю зі своїм часом? Що я вчиню з моїм життям? Головне – знайти час на найважливіше. Так, перед нами 365 днів. Перед нами 8760 годин. Перед нами 525600 хвилин. Перед нами 31 536 000 секунд. Запитую тебе і себе, маєш час? Маєш секунду? Маєш хвилину? Перед нами є цей час. Але що я з ним зроблю? Сьогоднішня Євангелія говорить, Марія ж пильно зберігала це все, роздумуючи в своєму серці. Чи я маю час, щоб замислитись над Богом? Бо я можу прогавити цих 365 днів, можу прогавити цих 8 тисяч годин і втратити так ціле життя. Так важливо затриматись, зупинитись. Так важливо переживати те, що є важливе разом з Богом, зупинитися разом з Богом. Марія постає перед нами, як та, котра стереже Боже Слово, яке ділиться Божим Словом. І ми також маємо переживати цей Новий рік в цьому Божому Слові, в ключі Божого Слова. Марія слухає, медитує, молиться Словом, стає свідком Слова і на кожен день несе це Слово у своє сьогодення. У різдвяній проповіді папа Франциск сказав такі слова: «У Вифлеємській дитині Бог приходить до нас, аби зробити нас головними героями життя, яке нас оточує. Це дар, тому ми беремо його до рук, тому ми піддаємо, піднімаємо його і обнімаємо. Бо в ньому ми не боїмося взяти на руки, підняти, обійняти спраглого, чужинця, нашого хворого, ув'язного. Не бійтеся, відкрийте, навіть розчахніть двері для Христа. У цій дитині Бог запрошує нас узяти на себе відповідальність за надію. Він запрошує нас чувати задля багатьох людей, які спіткнулися і впали в розпач, бо багато дверей зачинилося перед ними. У цій дитині Бог робить нас головними героями своєї гостинності. Залежить від мене, чи я відкрию двері для Христа, чи я замкну двері для Христа. Але Христос кричить: не бійтеся.